маленькі хлопці запрошують маленьких дівчат. Ми в кав'ярні, в компанії трішечки парить той спокій. Моя примара, ти новини ведеш на якомусь каналі. Я точно тобі не пара. Я не саме розмови про каву і вистави, ну точно не ні до чого. І братан зараз скаже, у вас якісь справи, ніхто не тримає нікого. Я видумую хеппі-енди в історію свою. Я викарбовую сум скупою мовою. Підпалю листа комерційним, щоб сюжет не став. Станція метро не так, аркуш чистий я дістав. Схожі риби, прості на 2 гривні в кишені, на каву і на роботу. І сусіди мої, ну немов навіжені до виходу і до входу. І нам сторі стартує програми в початок, чогось нам було замало. Я на тебе придумав, собі полювати, мене ти вже вполювала. Я видумую хеппі-енд в історію твою і мою. Викарбовую я, викарбовую сум скупою мовою. Підпалю листа комерційним, щоб сюжет не став. Станція метро не так, аркуш чистий я дістав. Дуже дякую.